Перед початком сесії під стінами обласної ради зібралися люди. Вони виступають проти вільного продажу землі в Україні. Ми сьогодні зібралися для того, щоб показати, що ми не згідні, для того, щоб поговорити із губернатором, для того, щоб ще раз говорити з обласною радою, що вони ще раз повторно дали звернення, вимогу, що ми проти, Рівенщина проти продажу землі, ринку землі в такому ракурсі, в такому законі, який на даний момент хоче Верховна Рада. Щоб зупинити подальший розгляд цього закону в такому ракурсі, як вони хочуть продати 200 тисяч в одні руки. Зі слів Анатолія Полюховича, учасники акції – фермери області. А чому ви чекаєте? Ви нам скажете, чому ви прийшли на цю акцію? Щоб не продавали землю українську. А у вас є земля? Ви сільгоспвиробник, можливо? Ні, в мене земля, я живу в такій хаті, і в мене земля біля будинку. Якщо почнуть продавати, то і нас зацепить. Всі позабирають ж землю. Із-за того ми тут. Ми прийшли, щоб не продавали нашу землю чисто, символічно, підтримати цю акцію і все. Ви сільгоспвиробники? Так, ми сільгоспвиробники, ми працюємо в Ушанській районі, теж тримаємо землі, агрофірми, все як має бути. Ми дуже проти, щоб цю землю продавали. Звернутися до керівників держави щодо продовження мораторію на продаж землі просить керівник фракції «Батьківщина» в облраді Микола Кучерук. В порядку денному є його відповідна заява. Нагадаємо, 13 листопада Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про вільний продаж землі. На наступному тижні має відбутися розгляд документу у другому читанні. Свою позицію щодо ринку землі озвучив на сьогоднішній сесії і народний депутат від «Слуги народу» Олександр Алексійчук, який приїхав на засідання. На сьогоднішній день ринок землі буде запущений з того моменту, як передбачено, з правилами, які будуть проголосовані Верховною Радою. Особисто мною подані правки, які говорять про наступне. В одні руки 30 тисяч гектарів землі, не більше. Ми можемо сміятися або не сміятися, ми можемо продавати свої пропозиції. Наступна правка говорить про наступне. Про те, що громади, які будуть розпоряджатися землею, я хочу на цьому наголосити, що закон про ринок землі не зобов'язує, а дає право продавати землю. Чому ми сьогодні хочемо власникам землі заборонити це робити? Вже ми два звернення робили по землі. Ви побачили, що сталося після двох звернень. Буде ще третє звернення, а перевозок ішов, так він піде. Розумієте? Тому що це не наше повноваження. Ми звернулися, ми попросили. Все. Все рішає Верховна Рада, депутати Верховної Ради. 226 голосів. Як вони проголосують, так і буде. Тетяна Климчук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.